Як вдарити не кулаком, а словом, продемонстрували Арсен Аваков та Міхеїл Саакашвілі. Це сталося під час засідання Нацради з питань реформ. Міністр внутрішніх справ і очільник Одещини нелюб'язно обмінялися взаємними звинуваченнями у корупційних злочинах. Ви сказали, що Кабмін возглавляє корупцію. Сказали це бездоказательно, ясно, чітко. Недвусмысленно. Очень доказательно. Давайте я скажу потом. Очень доказательно. Вы так говорите? Что значит? Это мне сказали. Так со мной еще никто не разговаривал. Я с вами буду так разговаривать. Что у вас? Варьё! Ще до старості далеко, а Арсен Аваков вже подав Міхеїлу Саакашвілі склянку води. Тихомирити гарячі голови не зміг навіть сам президент. А тут ще й Яценюк вирішив приєднатися до словесного ексгібіціонізму Авакова. Я закриваю засідання. Тварь последняя. Вот. Да, вот. И так как ты будешь сидеть, тебе там потому что ты украинский страны. Ты будешь сидеть. А ты взял тоже, твою страну довел. Да ведь все ты с моей страны. Ты твой артист. Користувачі соцмереж досхочу посмакували віп-конфлікт. Остановіть! Отже, рік кози вдався на славу. Можливо, наступного року українські високопосадовці не йтимуть на поводу його символа і не поводитимуться як мавпи, щоб уся країна не глузувала.